У Олександрівському районі Запоріжжя відновлюють водопостачання. Аварію на водогоні, за словами фахівців, повністю ліквідовано. Порив стався вчора в районі набережної магістралі. Для ліквідації аварії довелось виконувати багато земляних робіт, адже труба знаходиться на глибині майже 5 метрів. Аварійні бригади водоканалу працювали цілодобово. Комунальникам довелось відключити та знизити тиск водопостачання на кількох вулицях. Зварювальні роботи було завершено близько 7 години ранку. Нині триває заповнення системи водою. Причина аварії – це перепади температури. Це пониження температури, увеличення температури, подвижка ґрунта. За счет этого произошло повреждение трубопровода. В настоящее время выполняются работы по перекрытию выпусков и постепенному заполнению водопровода. Его надо запускать очень медленно, для того, чтобы не было гидравлических ударов и не было следующих повреждений.